Шановні брати та сестри, дозвольте нам звернутися до священного Слова Божого, що розкриває перед нами подвиги, які відбувалися в історії народу Божого через втручання його провидіння. В книзі Естер, 9 розділ, з 24 до 26 вірші написано: «Гаман, син Гамедата, ворог усіх іудеїв, замислив знищити всіх іудеїв. І з цією метою кинув пур, тобто жереб, визначаючи час, коли привести їх у розгубленість і знищити. Але коли Естер прийшла до царя, він видав новий указ, завдяки якому ворожий задум, який Гаман замислив проти іудеїв, обернувся на його власну голову. Гамана та його синів повісили на шибениці. Тому і названі ці дні Пурім від слова «пур». Біблія говорить: «Господь явив себе і вчинив суд. Ділами рук його упійманий нечестивий». Це принцип, який працює до сьогоднішнього дня. Гаман – нечестива людина, яка випадково потрапила на посаду біля царя. Довгий час готувала план для винищення Божого народу. А для Мардохея навіть поставив шибеницю на центральній площі, на якій згодом за наказом царя і повісили Гамана з формулюванням, що він наклав руку свою на юдеїв. Справдилося Боже слово. Адже нечестивий, зачинаючи неправдою, завагітніє злом і породить обман. Він копає яму, поглиблює її, але сам же падає в яму, яку викопав. Ну, а у євреїв після цієї події залишилося свято під назвою Пурім. Нехай ця історія засвідчить нам, що Бог завжди поруч з нами, оберігаючи нас від злих замислів ворогів, ведучи нас до перемоги через свою милість та праведність. Нехай ми також завжди славимо Господа за його вірність та спасіння. Амінь.